Думаю, дещо, що торожитися. Я спомню, що там дві бабки самі її живуть. Думаю, піду тоді до них. Ну, вже собі такий план составив, що зайду його і буду там гроші вимагати. Цей вимагач грошей орудував у рідному селі Бортнів, що на Волині. А план його був доволі простий – нападати на пенсіонерок. Зловмисник обрав найнепримітніше обійстя і під виглядом заблукалого туриста зайшов у двір. Але досі обмегнуло під окном з рюкзачком. Думаю, хто ж би тут такий? Поки вийшла, а він вже нужа. Рук ці тримає, такого вже приставив до мене. Зловмисник виявився зовсім невередливим і багато грошей не просив. Усього навсього 100 гривень. Але навіть за таку мізерну суму він ладен був порізати стареньку. І доки чоловік, так би мовити, окручував одну жіночку віддати гроші, з будинку вийшла інша. Я кажу, а що ми гроші вам винні? Чи що? Баба мовчи, бо зараз я приріжу. Вхопивши гроші та телефон, грабіжник побіг геть. Відшукали його в іншому місті. Спочатку чоловік, так би мовити, шифрувався, мовляв, я не я і хата не моя. При затриманні даний чоловік не підтверджував свою особу, тобто представився під чужим іменем та прізвищем. Він не признався, що він проживає взагалі в цьому селі. Однак, зрештою, у скоєному зловмисник зізнався і все розповів у деталях. Затриманий раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки. Тепер йому загрожує до 12 років за ґратами. Практично за таким же сценарієм діяли грабіжники на Кіровоградщині. Двоє невідомих у масках увірвалися до помешкання 69-річної жінки. Один з нападників накинувся на господарку і почав душити її. Перелякана жінка сама віддала злодіям гроші 1500 гривень, аби ті залишили її у спокої. Отримавши здобич, зловмисники викликали таксі та вирушили в дорогу. Однак сторонній автомобіль одразу помітив дільничний інспектор. Ми тільки сіли в таксі і зразу міліція. Зловмисники нерідко обурають саме людей літнього віку, бо вони старенькі, немічні, а головне – самотні. Орудують такі грабіжники здебільшого у маленьких населених пунктах, тому що знають – один дільничний працює на кілька сіл. Натомість ця ситуація докорінно зміниться, як тільки розпочнеться другий етап реформи МВС. Мы рассматриваем эту реформу в нескольких направлениях. Первое – оптимизировать их количество, чтобы они могли нормально работать, и также пересмотреть их функционал и разгрузить при возможности. Щоправда, доки друга хвиля реформування стартує, українцям, які проживають у селах, доведеться розраховувати або на оперативність своїх дільничних, або винятково на самих себе.